Портретна фотозйомка – один з шести етапів проєкту. Сьогодні у студії чотири родини. Формат у нас буде сьогодні такий сімейний, ламповий, теплий. Будемо робити портретні фотографії для дітей і для їх сімей, які є учасниками проєкту. Тому зараз будемо зніматися портретно, спочатку з дітьми, окремо дітей, потім разом із сім'ями. Всі учасники водночас будуть також і з спостерігачами. Тобто всі приймають участь безпосередньо. Для Аліси та Станіслава Латуші це перша фотосесія. Ні, ми не приймали ніяких участів у фотосесії. Ні, ми ще не брали участь у фотосесіях. Це наш перший досвід зйомок. Ну, звісно, це необхідно. Для того, щоб люди знали, які є діти, які вони всі різні. От вони трішки відрізняються від звичайних дітей, тому що вони більше дарять любові. З цієї фотосесії світлини будуть монохромні. Такий задум фотографа. З кожної локації оберуть по дві кращі світлини кожної сім'ї учасників. Загалом їх 17. Для мене ця фотосесія перша, але я вам скажу, що це прорив. Це можливість вийти з чотирьох стін, познайомитися з людьми, які мають такі ж самі проблеми. Можливо, чогось навчитися у них. Я вдячна організаторам акції, які запросили нас. Це великий досвід. Фотопроєкт організувала голова благодійного фонду «Доброта та довіра» Валентина Ткаченко. Прийшла ідея зробити виставку. Виставка – це заява про те, що в нас є сонячні сім'ї, сонячні діти, щоб їх сприймало суспільство. А вони не боялися виходити в суспільство. Діти різні, будуть і дорослі, і маленькі, і хлопчики, і дівчатка. Чудові сонячні діти. І в нас працює 6 фотографів. Цей проєкт триватиме 2 місяці на різних локаціях, з різними ідеями, усілякими студіями, роботою з кожним фотографом. Презентувати вже відібрані світлини планують 21 березня у Всесвітній день людей з синдромом Дауна. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.